Зима цьогоріч затягнулася, відтак нині усі мріють про тепло та хочуть поніжитися на сонечку. Чимало рівнян на літо вирішили не чекати. І на травневі свята планують податися у мандри. Дуже люди хочуть погрітися на сонечку, нарешті відпочити, ближче десь до моря, в теплі краї. Навіть незважаючи на те, що і Єгипет, і Туреччина значно зросли в ціні, рівнян це не дуже бентежить, вони як і були, так і лишаються для них популярними. Полюбляють рівняни і екзотику. Шаленою популярністю користуються Гоа, Шрі-Ланка, Об'єднані Арабські Емірати. Втім, тих, хто тільки вирішив десь поніжитися на сонечку, туроператори розчарують. Місць немає. Травневий відпочинок потрібно планувати дуже заздалегідь. Буквально за декілька тижнів до початку настання травневих свят вже фактично всі тури були або завершені, тобто в стопі, або фактично завершувався набір. Тому, відповідно, рівняни, фактично ті, які не планували свій відпочинок заздалегідь, не поїдуть відпочивати в цьому році в теплі края, принаймні травневі свята. А оця сім'я свій травневий відпочинок спланувала вже давно. Разом із синочком планують поїхати на море. Щоправда, рідні краєвиди на закордонні змінювати не хочуть. Поїдемо на море, новий світ. Ось так, от купати такого гарного хлопчика і сім'ю здоровлювати. Скажу, цей момент, саме цей момент, дуже багато водорослів, дуже багато йоду, дуже приємне сонечко і дітям легше адаптуватися. Як альтернативу морю пропонують туроператори рівнянам і автобусні тури Європою. Це і недорого, і пізнавально. А ще, кажуть, можна поїхати в гори. Втім, сподобається там нині лише тим, хто вже встиг засумувати за зимою. Дорогобраті, до цього часу лежить сніг. Причому повним ходом люди ще навіть пробують кататись на лижах, на сноуборд. Не планують сумувати і ті рівняни, які їхати нікуди не хочуть. Травневі свята проведуть у лісі шашликами. Шашлики то завжди традиції на шашлики. Я лично піду шашличок пожарю, тобто десь за місто. Є плани у рівнян і конкретно на 9 травня. Кажуть, у цей день без варіантів. Парад. 9 травня однозначно на парад. А всі інші свята по-різному, в парк там, парк відпочинку. А от у дні солідарності трудящих чимало рівнян солідарно із граблями та лопатами підуть на городи. Втім, це їх не засмучує, бо за довгу зиму, кажуть, вже встигли засумувати за такою роботою. Юлія Бублей, Віталій Гудилко, випуск новин.